Освітній форум в Івано-Франківську відбувся в рамках фестивалю «Карпатський простір». Участь в ньому, окрім міністра освіти і науки України, взяла низка іноземних дипломатів, зокрема посол Угорщини Ерно Кешкень. Міністр освіти і науки України Лілія Гриневич відзначила позитивний ефект від впровадження нової системи початкової освіти у пілотних школах Прикарпаття. Мовляв, у дітей зросла мотивація до навчання, а якість засвоєння матеріалу значно підвищилась. Бути чітке усвідомлення, що цих дітей в 21 столітті, сучасних дітей, які є значно динамічніші, які мають дуже великий потік інформації навколо, не можна вже навчати так, як навчали 20 років тому. Тому що вони дуже швидко тоді втрачають мотивацію до навчання. Тому ми переходимо зараз на ті методики, які сьогодні працюють в провідних освітніх системах світу. Для повсюдного впровадження нової системи початкової освіти уряд виділив Прикарпаттю 1 мільярд гривень освітньої субвенції. Перша частина цих коштів уже надійшла в райони, запевняє голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук. Друга частина знаходить на сьогоднішній день вже є проєктні пропозиції і надані вони бюджетній комісії обласної ради і на наступній сесії обласної ради якраз буде це питання розглядати. Тобто застереження до того, що не будуть усвоєні гроші до початку навчального року, навіть так не сказати. Обговорили на форумі і проблему навчання в школі мовами національних меншин. Як відомо, через це питання між Україною та Угорщиною виник дипломатичний конфлікт. Так, угорська громада відмовилася від консультацій з українським урядом, поки не буде рішення Конституційного суду щодо мовної статті нового закону про освіту. Ми вважаємо, що це дуже непродуктивний шлях, тому що можна знайти порозуміння, якщо ми налаштовані не на політику, а на інтереси дітей. Кожна дитина, незалежно від її національного походження, якщо вона є українським громадянином,